Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону. 5 жовтня. Сьогодні у випуску. Тепла погода дає можливість зекономити. У Сумах опалювальний сезон стартує 16 жовтня. За півстоліття понад 17,5 тисяч випускників. В колективі Хотінського аграрного ліцею відсвяткували 55 років роботи закладу. Пишемо закони, працюємо в округах. Який він робочий день народного депутата України? У Сумах в розпалі підготовка до опалювального сезону. Готовність житлового фонду міста до холодів становить 92%. Теплопостачальники звітують про майже 100% готовність до подачі тепла. Коли ж у Сумах стартує опалювальний сезон, розповіли міські посадовці. Заступник міського голови звітує. Тепловики реконструювали тепломережі, провели модернізацію на Сумській ТЕЦ, поповнили резерв твердого палива. Щодо житлового фонду Сум, станом на 5 жовтня його максимально підготували до опалювального сезону. Залишилося виконати поточні роботи. Освітні закладні у нас з будинки всі, це медичні заклади, вони готові 100%. Освіта, 9 шкіл, які зараз і дитячі садочки, які йдуть по енергосервісним договорам. Вони готові, але технічні моменти зараз відпрацьовуються, тому що там встановлюються електричні ІТП. Тому Суми Теплоенерго їх до кінця ще не прийняли. Але це технічні моменти. Там є зауваження, вони зараз виправляються. Забезпечення Сумської ТЕЦ вугіллям – першочергове і водночас стратегічна складова підготовки до опалювального сезону. Оскільки лише достатній паливний ресурс дозволяє гарантувати стабільну роботу Суми Теплоенерго. Підприємство отримало ліміти на природний газ для проходження опалювального сезону. Гідравлічні випробування вийшли на фінішну пряму. Керівники дитячих садків, шкіл та лікарень вже можуть звертатися в індивідуальному порядку до теплопостачальників, аби їм вімкнули опалення. На сьогодні за бажанням було включено опалення до пологового будинку на санаторній 3. Заклад звернувся до нас з відповідним листом і їм було подано теплоносій. Також вимкнуто опалення в краєзнавчому музеї. Погода з плюсовими температурами поки що дозволяє відстрочити початок опалювального сезону. Проте чиновники говорять, у дитсадки, школи та лікарні подадуть тепло у вівторок 16 жовтня. А житловий фонд обласного центру почнуть підключати з 18 жовтня. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. П'ятдесятип'ятирічний ювілей цими днями відзначив Хотінський професійний аграрний ліцей. Вже кілька десятків років у ліцеї готують фахівців робітничих спеціальностей, які сьогодні вкрай необхідні в агропромисловій галузі. Як відзначили річницю в колективі закладу та що отримали у подарунок – дивіться далі. Хотінський професійний аграрний ліцей вже понад півстоліття готує фахівців робітничих спеціальностей. Тут на базі 9 та 11 класів юнаки та дівчата здобувають професії тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, слюсаря, водія за різними категоріями, електрозварювальника та кухаря. За 55 років наш заклад підготував в основному для Сумського району більше 17,5 тисячі робітничих кадрів. Більшість з них працює в нашому рідному Сумському районі. Сьогодні у Хотінському ліцеї навчається 139 учнів. Анатолій здобуває професію газозварювальника. Хлопець – студент другого курсу. Разом із одногрупниками вже виконує відповідальні замовлення. Під керівництвом майстра виготовляли лавки та ліжка для дитячого табору. Я веду виробниче навчання в них, показую, розказую, як вони далі закріпляють і пробують робити самі. Мені ця професія дуже подобається, мене до неї тяне. Герман Сергій Вікторович дуже гарно пояснює, показує, викладачі теж детально розказують. Тобто все для того, якби вчилися, якби тільки було бажання. Практичні навички студенти закріплюють на виробництві. Крім цього, між Хотінським ліцеєм, Сумською райдержадміністрацією, районною радою і агропідприємствами району близько 2 років діє меморандум про співробітництво.
Він дає учням можливість брати участь у виставках і конференціях, що безпосередньо пов'язані із їх спеціальностями. А у подальшому фахівці-початківці проходять стажування на агропідприємствах Сумського району з перспективою отримати роботу. Всі потребують на сьогоднішній день трудових рук, тому є питання з кадрами, і будь-якого людину, який бажає працювати, неважливо, в агрофірмі «Лани», або в аграрній промисловості, кадри потрібні і дуже потрібні, особливо кадри механізатори, електрики, водителя. Отакі от люди, вони потрібні постійно. Саме ці спеціальності, говорять аграрії, основа розвитку їх галузі. Підготовка кваліфікованих кадрів потребує належних умов навчання та матеріально-технічної бази. Однак вже кілька років Хотінський ліцей, як і інші заклади профтехосвіти, не фінансуються із держбюджету. Підтримку для розвитку ліцею надають місцеві агропідприємства. На святі 55-ї річниці створення Хотінського ліцею вони теж із подарунками – сучасний телевізор та блендер. С Хотинским аграрным лицеем у нас давние тесные дружеские связи. В этом году мы весной приезжали сюда, посадили сад, который находится у меня за спиной. И этот лицей очень важен нам, для нас, сельхозпроизводителей, тем, что здесь готовятся высококвалифицированные кадри не тільки для нашого Сумського району, але й для всієї Сумської області. До дня народження ліцею, який відзначають перед Днем вчителя, від керівництва Сумської районної державної адміністрації та районної ради, директор і викладачі Хотінського аграрного ліцею отримали подяки і грамоти за роботу. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Пісочна анімація, малювання та робота з глиною – як основні методи арт-терапії. Програму зцілення за допомогою творчості активно застосовують у Сумському центрі реабілітації дітей та осіб із інвалідністю. Цими днями для спеціалістів центру реабілітації провела майстер-класи експерт з Німеччини Ріта Шмід. Служба старших експертів – це переважно люди похилого віку, у яких є бажання на безкоштовних засадах поділитися своїм досвідом, говорить цьогорічний старший експерт Ріта Шмід. На території Сумського обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю така програма СЕС реалізується вчетверте. У цьому році її напрямок – арт-терапія. Це надзвичайно добре для дітей, які мають обмежені можливості, тому що таким чином вони можуть виразити свій внутрішній світ за допомогою мистецтва. Якщо вони не можуть зробити це словесно, то вони показують саме свої емоції, те, що вони відчувають. При малюванні використовують техніку «мокрим по мокрому». Спочатку зволожується сам аркуш, а потім на нього виливаються фарби. Дитина при цьому перевертає листок, як їй подобається. В кінцевому результаті отримують фігуру, яку допрацьовують і з'являється картинка. У арт-терапії важливий не результат, а сам процес. Максим, один із вихованців центру реабілітації, розповідає про будинок мрії, зроблений власними руками. Мені дуже сподобалось працювати з дитиною. Ви ліпили будинок із глини. Він в літі вийшовся такий, як замок. А в мене вийшовся більш такий сучасний. За домом у мене будка для собаки, в дворі кістка лежить, сади з деревами і з грибочками. Мені дуже сподобалось ліпити з глини, з пластиліну, з солоного тіста. А також я люблю відвідувати у цьому центрі всі-всі-всі заняття. Творчий підхід до роботи дає свої результати. Перше місце у 6-му міжнародному фестивалі пісочної анімації «Прикосновення» займає ще один вихованець центру реабілітації. Він, скажімо, є переможцем, і ми дуже тобі дякуємо, що ти підтримав наш центр. Здесь рассматривают там у деток скрытые таланты и помогают им реализовать себя, морально настроиться, быть самоуверенным больше. Потому что Саша первое занятие, он с Сергеем Анатольевичем был скромняшка и вообще не мог себя открыть. Но после нескольких занятий потом он уже стал более уверенным в себе. Протягом 3 тижнів старший експерт Ріта Шмід працювала не тільки з дітьми, а й з педагогами.
Результати дуже гарні, починаючи з професійних якостей наших людей, спеціалістів, закінчуючи безпосередньо практичною діяльністю як з дітьми, як з батьками, так і з педагогами. На сьогоднішній день першим завданням – це підвищення кваліфікації, що й отримали наші 19 педагогів. Всі педагоги обласного центру реабілітації, які пройшли тритижневе навчання, отримали відповідні сертифікати. Леся Сергія Торин. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Крок назустріч цивілізації. У центрі міста з'явиться громадська вбиральня. Із такою ініціативою до влади звернувся почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Ми запитали у сумчан про їх ставлення до проблеми дефіциту туалетів у місті. Стара, як світ, істина, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, актуальна й досі. Так, наприклад, у Німеччині передбачені штрафи для тих, хто кине сміття повзурне або вирішить видертись на вуличний стовп. Дбайливе ставлення до природи, чистота думок і дій – ознака цивілізованого європейського суспільства. Як і наявність у містах громадських вбиралень, така невдовзі повинна з'явитися у центрі Сум. В центрі міста дуже мало общественних туалетів, і вони, як я вам скажу, платні. Бувають такі моменти, що не береш з собою налічку, ні карти, ні так далі, і ти, ну, звісно, потрібно. І бувають такі моменти, що навіть не пускають просто. В принципі, я вважаю, це позитивна ідея. Я думаю, що це дуже актуально. Це ж люди йдуть, і дітишки, і престарілі люди, які можуть бути проблема якісь, скажімо так. Тому це необхідність. Це в усьому цивілізованому світі так. Ну, потрібно, звісно, потрібно робити. Бесплатные туалеты, безусловно, нужны. Мы часто встречаем ситуации, да, что люди справляют свою нужду там, в присутствии детей, и это как бы не очень культурно. И наблюдать за таким не, особого желания нету. Поэтому, конечно, я считаю, что туалеты нужны. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов цим проблемним питанням опікується вже давно. Із ініціативою щодо встановлення громадської вбиральні звернувся до міської влади. Любі гарні пропозиції, тим більше від таких поважних людей, від почесного громадянина, звичайно, що ми підтримуємо. І ми обговорювали з Анатолієм Олександровичем проблему якраз організації громадської вбиральні в центрі міста. У нас є на Покровській площі, є з того боку таке місце. Ну і зараз обговорювали питання якраз облаштування біля художнього музею. Але міські посадовці розглядають ще один варіант зробити вбиральню у підземному переході. Його можемо розширити і тим більше зекономити кошти, укласти їх ще в підземний перехід, організувати там ще краще роботу підземного переходу. Вкладено повинно бути коштів десь 3-4 мільйони гривень. Як буде правильніше? Чи це зробити в підземному переході, куди будуть направлені потоки, да, людей, або все-таки на тому місці? Посадовці все ж схиляються до варіанту центрального підземного переходу. Питання нині на опрацюванні головного архітектора Сум. Анна Світлична, Руслан Павлов, Андрій Чишенко, Ірина Коплик, АТВ. У жовтні 2018 року виповнюється 4 роки роботи українського парламенту 8-го скликання. У Верховній Раді Сумщини представляють 6 народних обранців. Чи розуміють парламентарі ту роль, яку мають виконувати, представляючи інтереси своїх виборців, та наскільки ефективна їх законодавча діяльність, сьогодні у розповіді про одного із народних депутатів від Сумщини Олександра Сугоняко. На Печерських пагорбах під стінами Верховної Ради України вже зранку вели людне народне віче. Представники українських профспілок на трибуні вимагають від влади покращення життя звичайних українців. Тож сама будівля парламенту під пильною охороною силовиків. Народний депутат від Сумщини Олександр Сугоняко, прямуючи на ранкове засідання, говорить – це типова картина. Практично постійно, ну ви ж бачите, в якому стані знаходиться країна, у громадянського суспільства, у різних верств населення є дуже велике занепокоєння, що цей проект бюджету, от, як і політика нинішньої влади, от, не дасть, на жаль, відповіді на багато питань, які виникають у людей. Як пережити зиму, як оплатити оці надмірні комунальні послуги, тарифи, от, що буде, якщо буде збільшена ціна на газ, от, як взагалі вижити на ці
мізерні пенсії, невеликі зарплати. Що пропонує влада і уряд стосовно відновлення економіки? Народний обранець занепокоєний і ситуацією в економіці Сумщини. Я вже не кажу там про Фрунзе, про науково-виробниче об'єднання, яке фактично не працює і де люди вже місяцями не отримують заробітну плату. Але це не державне підприємство, а місто Шостка, де рік це державний оборонний казенний завод, який, власне кажучи, завдяки якому і була побудована Шостка, вже люди не отримують рік зарплату і фактично підприємство знищується. В залі під куполом не менш гаряче. Особливий і важливий четвергового сесійного дня – проєкт закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Його мають ухвалити у першому читанні, і депутати одностайні. Зволікати вже досить. Я думаю, що той, який напрацьований спільно з усіма, громадський законопроект, він буде прийнятий сьогодні в парламенті, тому що це тест на то, або ти будуєш Україну, або ти її не будуєш. Бо насправді є моменти в житті, які можна завуалювати популізмом, ще чимось, але є момент показати свою позицію. Звичайно, що немає досконалих і ідеальних законів, але ми маємо мати закон, який буде допомагати творити нам свою державу. І зрештою, після гарячих дискусій на табло заповітне 261 голос за мовний закон у першому читанні. В українському парламенті, як завжди, гарячий політичний тиждень. Щойно закінчилось ранкове пленарне засідання Верховної Ради, де депутати віддали 261 голос за закон про мови. Інше питання, яке ми з'ясовуємо у Центрі українського парламентаризму – наскільки ефективна діяльність народних обранців від Сумщини. Спеціально запитуємо думку тих депутатів, хто, працюючи у законодавчому полі, не часто світиться у засобах масової інформації. Запитати хочу про депутатів від Сумщини. Кого так зараз, прямо зараз, навскидку ви могли б назвати і наскільки ефективна його робота у парламенті? Навскидку, тут далеко не треба. Олександр Сугоняко, це мій колега по Удару, він балотувався як представник Удару, коли йшов на вибори по мажоритарці. І плюс до того, ми працюємо з ним в одному, в транспортному комітеті. Я не пам'ятаю, щоб він був колись відсутній на комітеті. Завжди активний, продуктивний, здає питання, долучається до законопроєктів, які виходять з нашого комітету. За сприяння нашого комітету, в тому числі, якщо ми вже заговорили за представників Сумщини та Олександра Сугоняки, ми створили дорожній фонд. Людина, яка в перший день мого візиту до парламенту, тут вперше, я так само перший раз скликання в Верховній Раді, подарувала книжку. Це пан Сугоняко. І книжка була дуже щирою, дуже такою людською. Але це вирізняло, напевно, давно нас, тому що мені здавалося, що кожен раз, коли людина, яка починала в Ударі, це була людина з знаком якості. І цей випадок, що люди мають, окрім таких державницьких позицій, дуже сталих, вони ще мають такі душу, яку можуть виливати на папір. І для мене це було дуже знаково. Чому? Тому що ми прийшли з окремою своєю історією, тих людей, які були новою формацією політиків, які сьогодні розуміють, що вони мають працювати для країни. Олександр Леонідович надзвичайно активний законотворець. Він завжди співавтор ключових, найбільш прогресивних, найбільш конструктивних, серйозних документів. Олександр Леонідович – людина, яку неможливо зламати і якою неможливо домовитися через ті чи інші преференції або гроші. Він не голосує за жоден бюджет, який є антисоціальним, за жоден закон, який написаний проти простих людей, а не за простих людей. Ну і дуже просто. Олександр Леонідович – це золото нашої партії, 99% проби. Він точно за одне, найважливіше. Він за простих людей. Сам Олександр Сугоняко впевнений, його парламентська діяльність – це іспит перед людьми, які 4 роки тому на парламентських виборах віддали за нього свої голоси. Я ж мажоритарник, я приїхав з Сумщини, я ж постійно, коли не в парламенті, то працюю на своєму окрузі, постійно зустрічаюся з сотнями, тисячами людей, їжджу по селам, містам, це дуже такий великий округ. Тільки Сумський район, 126 сел, а теж і Белопільський район, Краснопільський, третина Сум. І я ніколи не втрачав зв'язок з людьми, сам живу життям простої людини. На мій погляд, парламент, як і вся влада, мала б все ж таки врешті-решт подумати про те, як живе мільйони простих українців. І як вони взагалі можуть виживати. Ми будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб все ж таки хоч якісь з цих питань були почуті і були вирішені. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ.
На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.